Де якраз хітозан, він допомагає загоювати рани і також має незначні протибактерійні властивості і виражений кровоспинний ефект. Він є основою препарату, над яким працюють науковці Львівського інституту біології клітини Національної академії наук України. Його поєднуватимуть з антибіотиком. В результаті препарат можна буде використовувати для лікування і швидкого загоювання ран, зокрема у військовій медицині. Звичайний хітозан. Ви закоркували рану, кров зупинилася, але ви закоркували і бактерії, які там є, і поки ви доставите цього поранену особу, то проходить кілька годин і дуже часто розвиваються гнійні такі процеси. Наш препарат є більш біосумісний, він краще взаємодіє з тканинами і не робить оцих от корків, і крім того є антибактерійний. Оце в цьому новизна даної розробки. Наш препарат, він вже в цьому процесі доставки пораненого, він вже буде лікувати. Препарат, розроблений львівськими науковцями, добре загоює рани і протидіє інфекціям. Свою роботу над цим препаратом науковці почали 1,5 року тому. Зараз мають його в лабораторні зразки, які вже перевірили на лабораторних тваринах і добровольцях. Ми провіряли навіть на собі, тобто рани дійсно заживали швидше, заживали якісніше. Не спостерігалися інфекційних процесів. Також в інституті працюють над спеціальними знезаражувальними пов'язками для поранених. Ми займаємося питаннями знезараження ран. Знезараження ран є надзвичайно важливе питання. Поки з польових умов поранений буде доставлений до госпіталю, там може бути вже сепсис. І це дуже погано. Треба мати пов'язки знезаражуючі, які також не є токсичні. І ми таке у нас в відділі розробили. Зараз інститут подався на державне фінансування, аби завершити дослідження розроблених препаратів. Після того, як буде створена технологія виробництва, шукатимуть інвесторів, які візьмуться за їх виготовлення. Ольга Дейнека, Володимир Садник, Суспільне новини, Львів.